Чому місто, яке має найбільшу кількість хмарочосів на планеті, водночас володіє однією з найглибших природних гаваней? Це суперечність, що визначає Гонконг. Звідси, з Вікторія-Пік, на висоті 552 метри, видно і ліс із бетону та скла, і глибоку синю воду, яка століттями годувала рибалок, а тепер приймає гігантські контейнеровози. Піковий трамвай, який курсує з 1888 року, піднімає сюди тисячі людей щодня. Відповідь починається з того, як крихітний острів перетворився на фінансовий центр, не втративши зв'язку з морем. Центральний район – фінансовий центр Гонконгу, де розташовані офіси світових банків. Вежа Central Plaza, завершена у 1992 році, була на той час найвищою будівлею Азії. Її золотиста пірамідальна верхівка вирізняється на тлі неба. Гонконгське колесо огляду, відкрите у 2014 році, піднімається на 60 метрів. Поруч височіють вежі Міжнародного фінансового центру, одні з найвищих у місті. Уздовж набережної біжать люди, а за гаванню видно хмарочоси. Променад Цим Ча Цуй – улюблене місце для вечірних прогулянок із краєвидом на острів Гонконг. Алея зірок нагадує про гонконгське кіно. Центр Сі Цюй, відкритий у 2019 році, став новим домом для кантонської опери. Його вигнутий металевий фасад нагадує традиційний китайський ліхтар. На півострові Коулун проживає понад 2 мільйони осіб. Серед багатоповерхівок ховаються парки. Сад Шатінь біля річки пропонує альтанки, арковий міст і ставки з ліліями – традиційний китайський ландшафт. У Коулун-парку Пташине озеро стало домом для великої колонії рожевих фламінго. Тут мешкають понад 200 птахів, і спостерігати за ними можна з дерев'яних містків. Торговий центр Айсквер у Цим Ша Цуй відомий святковими декораціями. На китайський Новий рік вхід прикрашають гігантські фігури, як от червоний кролик. Монастир Чілінь збудували у 1930-х, без жодного цвяха, за канонами династії Тан. Він стоїть на діамантовому пагорбі в Коулуні. Шенвань
один із найстаріших районів Гонконгу, де досі працюють крамниці сушених морепродуктів. Його різнокольорові житлові вежі стали впізнаваним образом щільної міської забудови. Пастельні рожеві, зелені та бежеві фасади тягнуться вгору на десятки поверхів. Вулиці Гонконгу – це суміш трамваїв, двоповерхових автобусів і пішоходів, що рухаються між хмарочосами. Вузькі проїзди прорізають житлові масиви, а транспорт лавірує серед натовпу. Але варто від'їхати за межі центру, як відкривається зовсім інший світ. Сільський парк Сайкунг на сході славиться вулканічними скелями, крутими урвищами та відокремленими бухтами з бірюзовою водою. Далі на південь водосховище Тайтам зберігає кам'яний арковий міст 1883 року. Зразок колоніальної інженерії, що й досі служить місту. Таймошань – найвища вершина Гонконгу. Її висота – 957 метрів. На вершині розташована метеорологічна радарна станція з білими куполами, яка відстежує тайфуни, що наближаються з Південно-Китайського моря. Звідси в ясну погоду видно і хмарочоси Коулуна, і зелені острови. Схили гори вкриті травою та чагарниками, а звивиста дорога веде до самих радарів. Глобальний геопарк ЮНЕСКО в Сайкунзі демонструє гексагональні вулканічні колони, що утворилися близько 140 мільйонів років тому. Червонуваті скелі контрастують із бірюзовою водою. Рибальське село Тай-О на острові Лантау – одне з небагатьох місць, де збереглися будинки на палях. Вузькі водні канали заставлені човнами, а в повітрі пахне пастою з креветок, яку тут виготовляють за старовинними рецептами. Поруч із цим повсякденням живе традиційна культура – китайська лялькова вистава, що входить до нематеріальної спадщини Гонконгу, досі збирає глядачів на вуличних сценах. Тян Тан Будда, відкритий у 1993 році, підноситься на 34 метри над плато Нгонпінг. Це одна з найбільших сидячих статуй Будди у світі. До неї ведуть 268 сходинок, а з оглядового майданчика відкривається панорама гір Лантау. Лантау – найбільший острів Гонконгу. Тут розташовані міжнародний аеропорт і Діснейленд, але значна частина острова вкрита горами та лісами. Традиційний ляльковий театр, який показують на вулицях, залишається живою формою народного мистецтва. Яскраві ляльки в шовкових шатах розігрують сцени з давніх легенд. Острів Чен-Чау – маленький, затишний і повністю вільний від автомобілів. Тут пересуваються лише велосипедами та човнами.
Щороку острів приймає фестиваль булочок, коли місцеві жителі змагаються, видираючись на вежі з пампушок. У гавані тісняться рибальські судна, а вздовж узбережжя тягнуться піщані пляжі. Юншуван – головне село острова Ламма. Уздовж набережної вишукувалися ресторани, де подають свіжі морепродукти просто з води. Рибальські човни гойдаються біля причалів. Сімейна стежка Ламми – популярний пішохідний маршрут, що в'ється вздовж гірського хребта. Зі стежки відкривається широка панорама Південно-Китайського моря, де на горизонті видно вантажні судна. Гавань Вікторія, одна з найглибших природних гаваней світу, стала сценою для історії. Саме тут, у конференц-виставковому центрі, у 1997 році Гонконг повернувся під юрисдикцію Китаю. Щовечора над водою спалахує симфонія вогнів. Лазери та світлодіоди перетворюють хмарочоси на мерехтливе полотно. Червоні вітрила традиційної джонки ковзають темною водою, а вогні міста відбиваються у хвилях. Так Гонконг щодня нагадує: навіть найщільніший ліс зі сталі та скла не може затьмарити глибину природної гавані, з якої все починалося.